В ефірі новини дня 21 травня, і сьогодні у випуску ви побачите. Протягом минулої доби 20 травня під інтенсивним ворожим обстрілом було прикордоння Шосткинщини. Вже майже 9 місяців зі Зубновгородської громади до Шостки курсує пільговий автобус. Про свою роботу нашій знімальній групі розповіла єдина в Шосткинському районі перекладачка жестової мови. 20 травня ворог обстрілював прикордоння Шосткинщини. Загалом під ворожим вогнем були населені пункти 4 громад. Найбільше постраждала Есманська. Протягом доби 20 травня під ворожим вогнем були прикордонні території Шосткинського району. У Середнобудській громаді в селі Ромашкове пролунав один вибух від мінометного обстрілу. В Середнобуді зафіксували 6 вибухів внаслідок мінометного обстрілу. 4 вибухи, ймовірно, від FPV-дрона. Нову Гуту обстріляли з мінометів. Пролунало 5 вибухів. В селі Рудак нарахували 3 вибухи від ударів зі ствольної артилерії, 4 вибухи від мінометного обстрілу. По селу Біле Береза били зі ствольної артилерії, 3 вибухи. У Есманській громаді село Сопоч обстріляли з мінометів, пролунало 4 вибухи. В результаті обстрілу пошкоджено 2 приватні будинки. У Есмані 12 вибухів пролунали від ударів зі ствольної артилерії, 10 вибухів внаслідок прильотів із РСЗВ. Село Червоне обстріляли також із мінометів, 3 вибухи. У селі Лужки пролунало 5 вибухів від ударів із РСЗВ. По селу Кучерівка ворог бив зі ствольної артилерії. Нарахували 27 вибухів. У результаті обстрілу пошкоджено приватний будинок і господарчу споруду. У Шолигинській громаді по селу Ходине ворог скинув FPV-дрон. Пролунало 3 вибухи. У Шолигиному також зафіксували 3 вибухи внаслідок скидування FPV-дронів. 8 вибухів пролунало від мінометного обстрілу. У Свецькій громаді по селу Дем'янівка ворог скинув FPV-дрон. Пролунав 1 вибух. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється. Вже 9 місяців пільговим автобусом користуються мешканці Зубновгородської громади. Про те, як доводилось їздити раніше і що змінилося тепер, вони розповіли нашій знімальній групі. Оформити пенсію, звернутися в лікарню або ж вирішити інші життєві необхідні справи, елементарно придбати щось у спеціалізованих магазинах. Саме з таких питань мешканцям віддалених територій тепер вже великого Шосткинського району доводиться їхати до райцентру у місто Шостка. Раніше дістатися сюди було справжнім квестом, говорять жителі з Новгородської громади. Як раніше добирались до Шостки? Як прийдеться. І на мопеді їздив даже. Як ви раніше добиралися, коли не було цього автобуса? 200 гривень сюди і 200 назад. Баблакара. От я так і їздила. У больницю, то самі, то дідусь у больниці. Можливість доїхати до Шостки з'явилася завдяки гуманітарній місії «Проліска», яка забезпечує курсування автобусу для пільгових категорій громадян тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Це значно покращило життя мешканців прикордоння. Те, що було до того часу, поки ця маршрутка не стала ходити, це було дуже, дуже складно, тому що гроші треба, знайти машину. Але хоч і є попутчики, да? Але тут я коли перший раз сіла в цю маршрутку, то для мене було це Європа. Тому що все записано, кожен на своє місце, водитель обслуговує вищий клас, так сказати, переписує всіх, дає можливість записати кожного, щоб нікого не залишити в шості. Є телефони записуємо, підписуємо за свою інформацію, підтверджуємо. У нас на село Уралово тільки 2 місця, а якщо є ще вільне місце, то записують ще кого-небудь. Тобто люди, яким потрібно, користуються цією можливістю дуже добре. І дуже дякую тому, що є такий у нас маршрут. Автобус курсує вже з серпня 2023 року. І тепер увесь процес налагоджений, люди точно дотримуються алгоритму. Я вже коли планую їхати, то я зарані ж записуюсь у сільському совєті, там у старостаті. У нас 5 із нашого. Одна з починає маршрутка йти. Аби скористатися поїздкою, слід вчасно записатися у диспетчера. Щоб їхати в понеділок, треба забронювати поїздку в п'ятницю. В понеділок ведуть запис на середу і в середу відповідно записують на п'ятницю. Автобус розрахований на 14 пасажирських місць. Зранку він відправляється о 7 годині. Дорога до Шостки займає
дві години. Автобус їде в точно зазначений час, незважаючи на складну безпекову ситуацію, бо в людей заплановані справи у місті. Дороги практично нету. Ну, починається от івата так більш-менш, а так дороги нету. Ну, страшно, що робити? Їхати то треба. Окрім цього транспорту, доїхати до Шостки зі Знобногородської громади у час війни можна хіба що приватним транспортом. Тож така допомога неабияк потрібна жителям прикордоння. Вона допомагає слабочуючим та глухим людям бути почутими. Вже приблизно 30 років Світлана Авіленко працює перекладачкою жестової мови. У професійне свято перекладачів, яке відзначають 20 травня, вона розповіла про свою таку необхідну професію. Вона допомагає людям з вадами слуху знайти порозуміння в різних установах – лікарнях, пенсійному фонді, військкоматах. Це Світлана Авіленко, голова Шостківської територіальної організації «ОТОГ». Світлана Вікторівна опікується слабочуючими людьми, які спілкуються жестовою мовою по всьому Шостківському району. Я з сім'ї глухих людей, тому з жестовою мовою я, мабуть, вивчала разом з звичайною мовою, так, звичайно. Вже потім Світлана Вікторівна отримала диплом, який був необхідний для того, щоб надавати допомогу слабочуючим людям у судах, чим жінка і займається вже не одне десятиліття. Ну, якщо загальний стаж брати, то 28, наверное, років. Але ж до того, як попала я в цю організацію, то я працювала на базі територіальної центрі просто. Клуб глухих був такий. І з початком повномасштабного вторгнення багато людей покинули Україну. Серед них і слабочуючі, якими опікується Світлана Авіленко. Фахівчиня говорить, через війну кількість людей, які проживали на підвідомчій її території, зменшилась. 178, але ж з початку повномасштабної війни у мене більше 40 чоловік. Якщо бути точно, 43, по-моєму, виїхали за кордон з дітьми. Тому набагато менше, але роботи менше не стало, бо ми все одно їх не бросаємо. Ну, підтримуємо зв'язок і там перекладача, ну, давайте скажемо, російськомовного, тому що українська мова там не дуже так, да, володіють іноземці українською. І там або великі гроші, або дуже важко знайти. Тому ми на онлайн-зв'язку, я їм і там допомагаю. Тому я вважаю, що вони такі залишились тут і обслуговуються так само, як і наші тут місцеві. Окрім того, що пані Світлана допомагає слабочуючим людям, які перебувають на обліку в Шостинському районі, вона додатково працює на сервісі «УТОГ». Сервіс «УТОГ» – це дуже потрібно. Це як у нас гаряча лінія, да, кругом. Точно так же люба людина, незалежно від того, Сумська ця область, вона приходить у заклад, так, і набирає, зазвичай три номера працює, цілодобово. Кожен перекладач вибирає, має змогу наперед вибрати собі час, який зручний, бо до обіду, наприклад, мені незручно, я десь їм там перекладаю. Я беру з часу до п'яти і чергую. Хтось бере з п'яти і до ранку, дзвонять, всі, кому потрібно. Тобто це така вже послуга, дуже давно вона працює. Тому глухі з різних куточків, також із-за кордону, мають змогу використати безкоштовно. Це має бути покликання, бажання допомогти людям, які обмежені в можливостях повноцінного спілкування. І тому професію перекладача жестової мови не можна назвати популярною. Це не дуже популярна професія, бо нема заробітку. Ну, тут нема що заробити. Ну, дуже низька оплата, низька і... Ну, от наразі ми взагалі працювали по 3 дні на тиждень, бо держава нам не допомагає, ми громадська організація, своїх коштів ми не заробляємо. Тобто Київське центральне управління допомагає областям таким, як наші, виділяє якісь кошти. У цих коштах вистачає на 3 робочих дні, а працюєш ти понад нормово по житті. Ти приходиш додому, він дзвонить, що будеш робити? Відповідати, допомагати тому. Світлана Вікторовна розповідає про специфіку роботи зі слабочуючими людьми. Як і в будь-якій роботі, тут є свої нюанси. Такі випадки, що, дивіться, мати, дід, баба, онуки, і вони глухі. Ну, тобто це на рівні генетики. Є набуті, так. Ну, ті, які набуті, тобто неврожденна глухота, а ті спілкуються більш на нашу мову схоже, да? А ті, які не набуті, ті, звісно, тільки свій ділять. Оскільки більшість тих, ким безпосередньо опікується Світлана Вікторівна, вона знає вже з дитинства,
мови про те, як знайти порозуміння, немає. Ну, для мене це не важко. Важко знаходити підхід у, навірно, більше установах, да? Бо десь лояльно, десь ні. От зараз, от бачите, була зв'язь з військкоматом, ми не дійшли згоди. Зараз це військкомат, це болюче питання, бо повертають справи на докомісію. Ну, Не дивлячись на всі складнощі у роботі, Світлана Вікторівна намагається допомогти кожному слабочуючому бути почутим. І наостанок про погоду. 22 травня погода на території Шосткінського району визначатиме атмосферний тиск. Протягом дня синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вдень – невеликий короткочасний дощ, місцями грозу. Вітер північно-східний – 3,8 метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс 8 до плюс 13, вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів по Цельсію.